Вшанувати пам'ять добровольців зібрались понад 200 миколаївців – військовослужбовці, представники влади, волонтери та городяни. Добровольцы – это те люди, которые в первую очередь стали на защиту нашего государства. Благодаря им у нас здесь есть мирное небо, поэтому это только уважение, это только восхищение. И самое главное, чего мы пытаемся добиться вместе с ними – это признание добровольцев как участников боевых действий, потому что они первые в 2014 году с вооруженными силами Украины стали на защиту наших границ. Серед добровольців Олексій Панченко. Чоловік розповідає, до подій на сході України в армії не служив, навіть не думав, що доведеться. Немножко стало обидно, не то, що якийсь агресор к нам зайшов там, і так далі. Це, звісно, в душі має бути, ну, злость, не то, що обида, злость має бути. В моєму розумінні, захотілося дійсно щось немножко змінити. Коли почалася антитерористична операція, Олексій не чекав на повістку. Обрав для себе українську добровольчу армію. Родина підтримала його рішення. Если раньше было мирное время, об этом никто не думал, даже понятия не имел, что в Украине, в европейской стране возможно такое. Ну, знаете, война пришла. Война пришла, и я считаю это нормально, совершенно нормальным. Тут нету ничего такого сверхъестественного, то, что мужчина взял оружие и пошел защищать свою семью в первую очередь. Жартома Олексій каже, що заборонено для бійців української добровольчої армії, так це занепадати духом. Залишається мріяти. Как каждый обычный нормальный человек, вот мечтает там сидеть с девушкой на лавочке, то же самое и наш пацанчик сидит там где-то на позиции, и только о хорошем мечтает, плохое в голову мы не берем. Добробатці одними із перших стали на захист територіальної цілісності України в 2014 році. Та пліч-опліч із Збройними силами України і нині відстоюють незалежність і мир в державі. Та на п'ятий рік війни в жодного з миколаївських бійців добровольчої армії немає посвідчення учасника бойових дій. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.